Аби не було дефіциту, до кінця цього місяця Одеський порт планує обробити 10 танкерів, 5 з нафтою, по 2 з бензином та газом і ще один з диспаливом. Таким чином, об'єм вантажообігу за місяць очікується понад 510 тисяч тонн, тобто на майже 300% більше, ніж у серпні минулого року. Такого інтенсивного потоку нафтопродуктів в Одесі не було з 2015 року. Всі судна перекачують вантаж у береговій ємності «Нафтобаз». Звідки він прямує до Кременчугу нафтопроводом для подальшої переробки. Зазначу, що пропускна здатність нафтової гавані Одеського порту складає близько 25 мільйонів тонн вантажу на рік.